будь ласка, ну, в принципі, сьогодні всі прийшли, бо більше всього турбує єдине питання. Ваша участь у справі, знаменитій порно-справі Дмитра Гройсмана, ви там, наскільки я знаю, були слідчим. Як вона виникла, як ви взагалі до неї потрапили і чому вона так от відбувалася, як вона відбувалася? Я зрозумів, я дякую за запитання, але переходячи до цієї теми, я хочу сказати перше, що до Дмитра Гройсмана в мене ставлення абсолютно позитивне, адекватне. Це дуже освічена, родована, цікава людина, з якою, ну, я, в принципі, радий, що мені довелося поспілкуватися. У нас з ним були досить довгі розмови, і колись він розумів мене, колись я його, іноді ми сперечалися. Нормальна людина, кажу, що було про що поспілкуватися на різні теми. Що стосується тої справи, то я був в неї слідчим останній тиждень, коли вона розслідувалася. Вивчаючи по цій справі зібрані матеріали, хочу сказати наступне, що слідчі, є такі питання, в яких слідчі приймати особисто рішення некомпетентно. Зокрема, це справи про визначення тяжкості тілесних ушкоджень. Зокрема, це справи про встановлення можливості водієм уникнути зіткнення. Зокрема, це визначення, чи є певна продукція з ознаками порнографічної, чи немає. Що стосується тої справи, то хочу сказати, що... А свідки? Зачекайте. Що стосується тої справи, то хочу сказати, що, здається, там було 3, 4 чи 5 епізодів, я зараз точно не пам'ятаю, цій справі, здається, 6 років, так? Якщо не помиляюся. Значить, були вивчені фотознімки, були вивчені відеоролики, були вивчені висновки експертиз. Значить, висновки експертиз по цьому були висновок Вінницької експертизи, який був підданий сумніву, був висновок експерта Київського і був висновок експерта науково-дослідного експерта криміналістичного центру. Тобто було три висновки експертиз. Також хочу продовжити свою думку тим, що кримінальне провадження, кримінальний процес взагалі, він має дві сторони – сторону обвинувачення і сторону захисту. Сторона обвинувачення, вона збирає докази, викладає їх в паперовому акті, який називається обвинувальний висновок, зараз обвинувальний акт, і передає до суду. В суді лише відбувається, лише суд може визначити, чи винна людина, чи не винна людина. Зокрема, як і в цій ситуації, ну, включилась сторона захисту зуміла переконати суд, суд прийняв свої рішення, які ми поважаємо і зобов'язані виконувати. Сторона, яка збирала свідчення, власне, мені жодним чином не смутило оте, докази, експертів. Да. Ну, я вам скажу, що на даний час, наскільки мені відомо, вони не скасовані, висновки експертів. Висновок Безбаха, який є за фахом учитель. Ну, там же ж не тільки висновок Безбаха. Ми не покладалися. А інший висновок такого боліста Петростолога з приводу порнографії. А чому дівчат з окружної не було там висновок? Вони теж, вони більш фахівці, напевно. Вони були свідками, наскільки фахово, так? У нас експерт, який проводить певну експертизу. Фахово стосовно порнографії, взагалі в мене питання, чи є такі фахівці у нас в Україні, а особливо в Дніпрі? Експерт для того, щоб проводити певного роду експертизи, йому треба отримати доступ. Доступ до проведення певного виду експертиз. Зокрема, що стосується порнографії, там дається спеціальний дозвіл. Можливо, до посади експерта була, звучала. А хто цей дозвіл дає? Я не можу сказати, я не досліджував цього питання. Ну ви ж слідчим були, ви мали всі документи вивчити. І ви відправили це спокійною душою, відправили в суд це справу, хоча на перший погляд ви мали її завернути, сказати це... Чи винна людина, чи не винна людина. Ми виклали свої бачення того. Своє бачення виклала сторона захисту. Це нормальний процес, це нормально, коли людей в нас виправдовують. А чому саме вас перед судом? Чекайте, давайте по одному. Чому саме вас призначили слідчим по цій справі, якщо ви її не робили? Цю справу я закінчував лише останні 7 днів, коли вона... А чому саме ви? Ну так було прийнято рішення керівництвом. Я також, я не вибираю, яку справу там мені взяти чи не взяти. Керівництво, якщо надає справу, я маю брати її
займатися. І вам вистачило, щоб переконатися, що справа все гаразд, і все можна. Мені вистачило. Ви розумієте, що таким чином багато чиновників, от ви казали, що ви займалися справами високопосадовців, там, збитків. Я ще не чув жодного посадженого, не бачив навіть. Навіть апріорі вони ходять, сміються. Не можу так. Сміються над нами, сміються над вами. Ну, мені це неприємно. Є такі факти, я погоджуюсь з вами, такі факти є. Але я можу відповідати, да, за свої дії. Тобто за тиждень вам достатньо було вивчити і сказати, що все гаразд у цій справі. І її можна передавати. Все гаразд з доказами. Я ще раз повторююсь. Так? Мене зразу виникає питання вашої компетентності як слідчого. Слідчий неповноважний визначати, чи є порнографії, чи немає порнографії в малюнках, відео та інших якихось ресурсах. Слідчий для цього призначає експертизу. Експертизу він призначає в заклад, в якому чи є експерт, який може проводити ці експертизи, чи немає. Якщо немає експерта, який може проводити експертизу, заклад повертає назад невиконану експертизу. Якщо є, то він доручає проводити тому експерту, якого є дозвіл проводити подібні експертизи. Це нормальний процес. Так само, як визначення ступінь тяжкості тілесних пошкоджень. І та ж сама автотехніка, інші. У вас не виникала думка закрити цю справу взагалі там за неправильністю доказів, за можливо піднятої руки? Говорячи по людськи. Я питання задав взагалі, то я перепрошую. Став. Я задав питання, я перепрошую. Ну там не видно твої руки, Став. Так, на жаль. Вже сформулював. Я задав. Да. Ще раз тоді, будь ласка, вибачаю. Чи виникало у вас думки взагалі, що цю справу потрібно закрити? За неправильністю доказів, там, за їхньою там, хибною там, якоюсь технологією збирання і так далі. Коли я взяв ту справу, вже було пред'явлено обвинувачення, і я лише ознайомив людину з матеріалами кримінального провадження, надав усі можливості, щоб людина залучила захисника, надала докази для того, щоб справа була закрита. Після того, як... А як же було обвинувачення, якщо на обвинувальному висновку ваш підпис? Будь ласка, дайте ви... Звичайно, ні, обвинувальний, ви, ну, я поясню. Постанова про притягнення обвинувачення – це один документ, обвинувальний висновок – це інший документ. Склав обвинувальний висновок, в який виклав ті докази, які були, і направив в суд для того, щоб суд приймав рішення. Тобто по-людськи, без професійного підходу, ви вважаєте, що людина може бути нормальна, приємна, але якщо вам дали, ви готові навіть не професійно підготовлені, а то й сфальсифіковані документи подавати в суд, і нехай людина потім руками... У мене не було жодного доказу, що будь-який документ у тому провадженні фальсифікований. У вас внутрішнє переконання було, що ви провіли всі суд? Звичайно. Я користувався висновками спеціалістів, деякі в цьому розбираються. Я в цьому не розбираюся, але дивлячись на те, ну, які ви там були... Ви сказали тільки що, що ви не пересвідчилися в професійності експертів. Чому це я не пересвідчився? Це експерти, це люди, яким доручили проводити. Достатньо підняти запис розмови, де ви говорили, що ви не цікавилися. Я ще раз повторюю. Коли ми направляємо певний заклад експертизу, заклад відповідає за те, якому експерту він доручить проведення експертизи. Якщо в закладі немає відповідного експерта, то він ніколи експертизу не проведе, він поверне її назад без виконання. А якщо є такий експерт, то він доручає тому експерту, і той експерт і несе відповідальність за висновок експерт, а не слідчий. То ми в різних приєднаннях живемо. Чому? Я в Україні живу, ви де живете? Не знаю, у вас так все законодавчо, все правильно, і людину фактично знищують. Скажіть, будь ласка, запит відправлявся стосовно експертизи НДКЦ, так? Вірно, я розумію? Я не можу. Ну ви ж був слідчий, ви мали документи, вам перед очами. У мене, от, коли я був слідчим, да, от, пройшло вже 6 років. За ці 6 років в моїх руках побувало... Слідчим було не через 6 років. Дима Гройсман... Після того, тої справи вже пройшло 6 років. Від початку. Дима Гройсман помер не так давно. При чому тут помер? Може, не пан помер, поговорю. А його помер... виправдовував суд вже, коли він вже... Дивіться, давайте я скажу те, що маю сказати, а потім ви, ну, будете заперечувати. Перше, з того часу вже пройшло 6 років, коли було провадження по справі закінчено. За ці 6 років через мої руки пройшло більше 1500 і проваджень.
я не можу пам'ятати кожне кримінальне провадження і нюанси, там запит якийсь надав. Добре, я вам задам інше питання. Скільки порно, скільки запитів експертиз провело НДКЦ стосовно порно справ? НДКЦ. Яке саме НДКЦ? Вінницьке, напевно. Нуль. А скільки в Україні статистика, скільки засудили за порнографію, є? Ну я вам скажу, хоча порнографію, я от мені пригадується справа журналіста ВДТ Матюков. Пам'ятаєте ви? Пам'ятаю. Це також наша справа, ми також її якби доказували, направляли. Так само ми не визначали, що є порнографія. Ми направляли в Київ, експертно визначав, чи це є порнографія, чи немає. Питання до вас, як до знавця права, а які державні символи України і чи десь є зафіксовані? Стаття 20 про тризуб, я, до речі, готувався. А ви пишете просто тут, що направлення на вчинення публічної наруги над державними символами України зображення державного герба. Угу. Ви зараз можете хоча б вже після цих судів сказати, що чи я знали, з цього приводу в нас також був висновок експертизи. Ми також самостійно не визначали. Тобто ви самостійно не можете визначити, чим є державний герб України, чи взагалі він є? Це малий герб князівства Володимира Великого. Тризуб. А чи в 20 статті прописано про малий герб? Звичайно. І наруга на державу? Наруга не прописана, наруга прописана в Кримінальному кодексі. А що саме таке, малий? Що таке малий державний герб, прописано в статті 20. Але ж ви пишете державного герба України, а не малого. Ну, не чіпляйте за слова. Давайте подивіться цю статтю. Я українців. Ну почекайте, ви от з цієї дрібниці людину засудили. Ну, її засудили, обвинувачували за статтею. Обвинувачували не тільки за. Я розумію, але чому ви як правознавець? Для когось це дрібниця, для когось це не дрібниця. Ну різні погляди є на ці. І так само я кажу, що ми посилалися на висновок фахівця. Як правознавець я кажу, що є стаття 20 Конституції України, яка визначає державні символи України. Серед державних символів України є малий державний герб князівства Володимира Володимира. Де ви це бачите? Десь приблизно так. Де ви це бачите в доті? Вон вона стаття. Так. Ну, де там про малий? Державними символами є державний прапор, державний герб України, державний гімн України. Немає там про малий герб. З урахування малого державного герба. Це великий герб, встановлюється. Він так досі не встановлений. Звичайно. Я вам скажу так. Перше, давайте поговоримо інтернет. Так навіщо інтернет? Можна здається, не написано. А ви впевнені, що воно не зазнавало змін? Чи воно тут правильно написано? Ну, на 2010 рік, як воно було? Коли ви відносили про це? Я кажу, що я послався на висновок експертів. Тобто, в принципі, я так розумію, що ті справи, які ви ведете як слідчі, будь-який експерт тризуб, як малий, може написати вважати його головним елементом. Елементом, а не символом. А тут саме державний герб України. Розумієте? Я виключно посилаюся на слова Дмитра Сергійовича. Тому я так розумію, що в ті справи, які ви вели, які ви будете надалі вести, які вам експертизи надішлють, так ви будете обвинувачити людей, не розбираючись в тому, що вони пишуть. Я правильно? Ви не коректно ставите запитання. Ну, я що, коректно? Це цілком коректно. Ні, тобто ви поглядили? Ні, те, що я буду розбиратися в кожній справі індивідуально, я скажу тоді так. А чому ж тобі в справі Гройсмана Дмитра Леонідовича? Ви не розбиралися індивідуально? Чому не розбиралися? Ну чому не розбиралися? У нас було висновки трьох експертів. Трьох різних. Ну от ви експертів. Пишете вчинені публічної наруги над державним гербом України. Тобто висновок, ви навіть, я так зрозумів, навіть не розібралися, чи елемент, чи герб. Це був висновок експерта. Ви посилалися на висновок експерта. Це абсолютно нормальна ситуація. Тобто, якщо вам потрібно засудити людину надалі, ви будете посилатися на експерта і таким чином засуджувати і обвинувачувати. Я так правильно розумію? Потреби засуджувати людей в мене немає. Тобто в цьому в цій доказовій базі жоден з фактів вас не засмутив. Я не можу пам'ятати. От ви ставите я вибачаюсь. Я вам можу щось показати. Конкретні запитання. Дуже конкретні запитання, от конкретно на ці запитання. Я не готовий, мені треба ще раз підняти законодавство і подивитися. На даний момент я кажу, що я на такі. Конкретні запитання не готові відповісти. Я кажу, на що я посилався у своїх діях. Я посилався на висновки трьох різних експертів. До речі, після нашого спілкування з Дмитром, ну, щодо цих
малюнків і всього іншого, він обмежив доступ до цих малюнків з огляду на те, що діти до 18 років не могли їх переглядати. Які ще запитання? Ще маю запитання. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові того керівника, який вас призначив слідчим в останні тижні ведення цієї справи. І друге запитання, чому вас немає у списках оцих працівників ГУНП, які будуть через декілька днів проходити тестування у Києві? Ну, я зареєструвався лише кілька днів назад, перед вихідними я зареєструвався. СМС-ки мені ще не надходило, коли я буду їх атестацію. Не знаю, чому немає. Я цим питанням не займаюся. І прізвище вашого керівника, який ім'я по батькові, хто вас призначив слідчим? Слідчим? Хорзов Дмитро Іванович. Ви можете заробляти офіційно багато більше, ніж зарплата міліціонера. Навіщо вам ця посада? Я нічого іншого не вмію робити. Що я на це вчився. І я хочу це робити, я хочу приносити користь людям. Якщо ви мене запропонуєте таку роботу, я цю пропозицію розгляну. На жаль, іншої роботи мені ніхто не пропонував. Якщо ви пропонуєте мені, я розгляну задоволення. Журналісти постараються вам запропонувати іншу роботу. Ні, то спочатку, якщо так потрібно, щоб чоловік або сам звільнився, або щоб його звільнили, тоді пропонувати статус. Де логіка? Ні, якщо краще буде домовитися. Я скажу так, я пробував свої сили в Національне антикорупційне бюро, я пройшов всі тести, я вийшов у самий останній етап конкурсу щодо директора Одеського антикорупційного бюро, був я і була ще одна особа, ну, яку обрали. Тобто, ну, я трішечки, можна сказати, не дотягнув до цього. Але прагнення продовжувати свою роботу в юриспруденції, конкретно щодо пошуку злочинців, ну, мені це подобається.